Шановні земляки, мої щирі вітання. На підході велике свято, потрійне свято, свято Покрови Пресвятої Богородиці, свято захисників України і козацтва. І на підході свято просто на Покрову у Коростені, давнє свято. Сьогодні в нашій студії ініціатор цього свята, відомий письменник, журналіст, мій товариш і друг Віктор Васильчук. Вікторе, дякую, що ти тут зі своїм святом, з ідеєю, з самим духом цього свята. Воно буде ювілейним. Так, це 10-те свято. Ювілейне, і дуже багато цікавих так моментів буде, родзинок цікавих. От, я думаю, що ті люди, котрі приїдуть, вони не пошкодують, що приїхали. Тим більше, що... Розпочнеться воно саме 14 жовтня на Покрову, так? Я знаю, вже ось в мене є програма. Так, воно стартує... цього року починається 13 жовтня, тому 13-го, що... 13-го заїжджають гості, так? Так, 13-го у нас буде проходити 5-й фестиваль учнівської молоді. Це література свіжого повітря, яку свого часу заснував наш земляк ще і наш друг Валерій Нечепаренко. Це для школярів. А вже 15 жовтня вже буде таке, це вже свято, і буде нагородження вже там і переможців, і лауреатів премії Юхімовича, лауреатів премії Валерія Нечепаренка. Земляків відоме. Так, так. Ви запрошуєте організатори якось так іменно, осібно, чи будь-хто може приїхати, як на даруни, і просто взяти участь у цьому літературному, мистецькому, всеукраїнському, так, статусі? Так. Ну, ми і поіменно запрошуємо. Уже в нас є такий кістяк, який завжди приїжджає до нас. От, наприклад, така відома особистість, як Василь Довжик, який заслужений артист України, заслужений діяч мистецтва, він з першого свята приїжджає до нас. Він, до речі, щороку, що... щороку. І, до речі, він же очолює комітет з премії Василя Юхімовича. От, минулий раз цей комітет очолював ще один наш земляк, Микола Федорович Сінгаївський. На жаль, він пішов в життя, і тепер ці бразди керівництва вже на Василю Михайловичу Довжику. Так, а якщо людина хоче просто сіла там, ну, в машину чи на підводу, на коника і приїхала, то я думаю, що він теж не буде. Безумовно, ми запрошуємо не тільки там письменників, ми запрошуємо митців, запрошуємо журналістів, композиторів, які вже знають і залюбки їдуть. Тим більше, що з Житомира завжди нам Юрій Григорович Жердовський надає автобус, який забирає звідси бажаючих. Це міністр культури області, всі зрозуміли, так про що йде мова. І на Київ теж відправляється автобус, який стоїть біля Уніану і забирає звідти теж письменників. Там, тобто і сюди, і туди. І туди. Так, так. Буде змога, що з Києва, що з Житомира. Безумовно. Але статус свята міжнародне воно, тому, очевидно, будуть гості з-за кордону? Чи... Ну, мені вже заявили, вже такі, як Іван Сергієнко, відомий режисер, він заявив, що везе до нас вже з Америки когось навіть. Я знаю, що вже подумав, думаю, з Росії, думаю, ну вже буде буча в Коростені. З Америки, і тому що в нас позаминулого свята, наскільки я пригадую, був поет із Казахстана, з Польщі були в нас люди, з Білорусі. Цього року мали приїхати з Білорусі, але теж не можуть. Батька боїться пускати, очевидно, на вільну Україну. Добре, а з твоєї рідної Франції? Ти ж там так частенько гостюєш у своїх друзів і хтось буде чи важко? Ну, ви знаєте, що з Франції теж обіцяли. Цього року теж обіцяли. Я і чекаю, можливо, приїдуть. Тому що дуже багато відгуків і дуже багато, от я по інтернету, зараз по скайпу там спілкуюся. І обіцяють приїхати. Але, ну, це таке. Ось, наприклад, вже там дехто із таких, що мав приїхати, наприклад, і Євген Дудар. От, але ж, ви знаєте, 14-го день українського козацтва, День захисника вітчизни, буде дуже багато різних заходів, і в них не виходить. От, ну. Але я думаю, ті люди, які вже заявились, вже, наприклад, там географія така. От, от тут я і хотів вклинитися, ага. Тому що я вже казав, ну, три свята і четверте, тобто, ну, воно все поєднане, це як кубік Рубіка, так, різні грані, але заходів буде багато, чи не відволікатимуть ці заходи, скажімо, учасників одного дійства від іншого, чи, можливо, це якось буде поєднано, якийсь буде такий комплекс там святкових там акцій дійств? Я думаю, що ні. Чи є така програма комплексна? Воно не буде, тому що там, наприклад, 13 жовтня йде дитячий фестиваль, потім вже 14-го йде, у нас аж, до речі, у Коростені це Покрова, це таке храмове свято. От, і я думаю, що там приїдуть до нас і козаки, от, і я думаю, будуть підхід до нас до Святої Покрови, там монумент у нас є. От. А потім вже, ну воно, по суті, зараз всі кажуть, о, там у вас вже на три дні свято. Вже люди так говорять, що ніби тут вони його вже в комплексі говорять, що це буде 13-го, аж по 15-те. Ну, хай будуть, хай думають так. Сакраментальне запитання.
А що буде в цьому святі робити влада? Вона буде при святі, чи біля свята, чи в святі? Я чому так кажу? Тому що Коросниця, можливо, і не стосується. Ми знаємо добре міського голову Володимира Васильовича Москаленка і скільки багато робиться владою місцевою коростенською для людей, попри всі проблеми. От. Але як тільки люди почують, глядачі, слово «влада», знаємо ми, це показуха, будуть марширувати, вишиванки, ля-ля-ля і таке інше. Тобто є такий певний і великий скепсис, от як в даному випадку. Я хотів би взагалі сказати на адресу Володимира Васильовича, що він, до його честі, він завжди буває на цьому святі з початку до кінця. От. І я не боюся цього сказати, що якби не він особисто, і не там районна влада, все, то цього свята могло би не бути. Я пам'ятаю, що коли було фестиваль Дерунів, ти ж там теж був серед тих, хто там ці сковорідки. Ми акцію проводили. То він особисто давав майстер-клас, смажив ці дарунчики, і, по-моєму, не гірше, ніж кращий шеф-кухар України Михайло Поплавський. Разом з Анжелікою Вікторовною Лабунською якраз вони там поховарили, я бачив це на власні очі. І саме я пам'ятаю, що Анжеліка Вікторовна сказала на всю площу, що це найкращий мер міста, мабуть, європейського гатунку. І вся площа підхопилася. От ми перевіримо, до Покрови буде вже включене опалення тепло в Коросні, чи ще поки що невідомо. Бо я чув, що Новоград вже з наступного тижня, з 10 жовтня, нібито хоче Новоград Волинський. Ну я думаю, що Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка дуже великий, але буде тепло не тільки від того, що там, можливо, включать, але від сердець і від тих душевної тої пошанування цього свята. Тому що це ж... Можливо, це буде головне тепло, яке повинно бути на будь-якому святі. Це головна ціль. Та цього свята – це пропагування української книжки. Тим більше, що коростенців центр древлянської культури холодом не злякати. Ні. Якщо Росія не злякала, то я думаю, що вже холод тим паче. Це ще одне сакраментальне – фінанси. Це напередодні свят, ми знаємо, як це робиться в Житомирі, коли ходять з папками активісти, вони ходять до мерії, ходять там до багатих людей, до депутатів з значками, дайте, подайте ваші гроші, наша слава, ваші гроші, наші там бігборди, імідж. В кого гроші довелося просити і чи достатньо це? Я розумію, що гроші завжди не бракує. Я не виключення теж, я теж хожу з цими папками скрізь. І я ж кажу, до честі того ж Володимира Васильовича, що він ніколи не відмовляється, і я ж говорю, що якби не він, цього свята могло би не бути, тому що дуже великі кошти йдуть, і це треба виготовити і альманахи, які номінальний альманах «Література свіже повітря» завжди виходить, цього року буде четвертий вже альманах виходити, і дев'ятий альманах просто на Покрову. І вперше в нас виходить, тим більше, що збіглося свято, і з тим, що ще 25 років в газеті «Вечірній Коростень», яка є співзасновником цього свята. Ти редагуєш, і в тебе сімейний підряд з дружиною, з донькою. І працює вся сім'я. Це унікальний випадок, коли моя редакція – це моя сім'я у прямому і в переносному значенні. І таких би це побільше, як дитина, я думаю. Це ще одна дитина. Це по-любому, це, я кажу, що... І я колись думав, що 10 років пройде, можливо, думаю, дотягнутися, 15. 20, а тут я дивлюся вже 25 років. Важко тільки перші 100 років, казав мій батько покійний. Ну, кажуть, Кабмін підняв тепер планку до 120 років, тому треба ще чекати. Боже, от про дітей, якщо серйозно, 10 фестивалів вже позаду. Я думаю, що вони були різні, попри те, що вони всі в Коростені, і десь програма в основному тому що є садиба Єфімовича Василя Лукича. Так далі, місця, пов'язані з Сінгаївським Миколою Федоровичем. Тобто є знакові люди, є знакові місця, по яких, очевидно, свято має пройти. Були більш вдалі, можливо, якісь моменти, що тобі найбільше сподобалося з попередніх цих дій святкових дійств? Таке, що воно дійсно ваше, своє коростенське, чи вже наше житомирське, яке варто на увагу і заслуговує уваги навіть у всеукраїнському масштабі. Ви знаєте, це свято взагалі, воно залишає дуже багато таких вражень, і не тільки в мене. Але я кожне свято пам'ятаю, кажуть, від корки до корки. От. І кожне свято якісь родзинки має. От, наприклад, ми відкривали меморіальну дошку Валерія Нечипоренку. От про родзинки, кожен має своє уявлення про родзинки. Наприклад, в Житомирі вважають, що найбільша лялька-мотанка в Україні. Зробили таку бабу, як Нонну Мордюкову, так метрів там кілька завишки. І вважаю, що це є велике досягнення. Ну так. От. Ну, можливо, така щира україночка з такими ось цими кавунами, вона і варта уваги. А от коростенці, можливо, не так прямолінійно в лоб вирішують ці питання, я думаю. Ми на першому святі, наприклад, там започкову презентація була одноіменного альманаху просто на Покрову.
Вона зараз стала справді альманахом, там до 160 сторінок. Це дуже така вагома книжка, яку всіх цікавить, і хто не приїжджає, хоче собі взяти цю книжку, як кажуть, на пам'ять. Там, тому що там дуже багато цікавих статей, дуже багато цікавих творів, і не тільки наших земляків, але і приїжджих людей. Наприклад, відкриття хати з музею Юхімовича теж була подія значна. Потім відкриття меморіальної дошки Валерія Нечипоренку. Відкриття меморіальної дошки і а от про Валерія Нечипоренка я прочитав у програмі, що в гімназії, де він учився, це, очевидно, мова йде про передмістя Пашини, я так розумію. Ні, це в центрі міста. Центр міста. Яка це школа? Це четверта школа колишня. Бо в п'ятій школі він потім вже викладав, так? Це четверта школа, але ми саме свято і починаємо із цього, що ми всі збираються в Палаці України. То я кажу, вже бачите, Палац України. Ну, Палаці Коростенський, столичний, можливо, так. От. І потім ми вже підходимо до цієї меморіальної дошки, там теж говоримо слова, все, там людей вітаємо. І потім ми їдемо до хати Юхімовича. На хаті Юхімовича теж там проходить такі, от цього року буде цікаво, там така театралізована сценка буде називатися «Заповіт», який роблять там наші місцеві поети і наші вже давні друзі. Це жіночий клуб «Стиль життя», яким керує Валентина Вігівська. А правда чи ні, я так вклинююся, я чув, що там у вас одна із таких новацій буде, таких поки що не видають таємниці, що там нібито хочуть четвертувати Путіна на цьому святі, тобто таке пудало. Ну, може, спалимо пудало, так. Як кажуть, народна молва, так що хто його знає? Бо коростенці завжди славилися своїм умінням фантазувати і завжди такі були ідеї, що, дай Боже, інше. Ну, ви ж пам'ятаєте легенду про князя Ігоря? От ми запросимо Путіна до себе і, може, поведемо його в Немирівку. На цю тему про коростенців, от коли цими днями у Житомирі знайшли підземний хід, ну, ремонтували вулицю в центрі майже міста, і от там такий чималенький метрів завишки два вхід кудись веде. Прийшли краєзнавці відомі, ну і сміх сміхом, і перша, яка ідея була, це підземний хід до Коростня, прямо до мерії, десь там він біля друкарні, біля мерії, з-під землі має вийти. Так що шукайте там другий полюс. У нас же є скеля, яка теж, у нас там три рівня і четверте затоплене, ніхто не знає, куди воно веде. Може, то прямо до княгині, купальні княгині Ольги веде? Хто його знає. Якщо знову на серйозні рейки перевести, тому що свято просто на Покрову, безумовно, воно іміджеве, воно вже має своїх давніх прибічників, воно відоме, воно є без всякої натуги і перебільшення, воно є міжнародним святом. Хоча Росія не знає, чи приїде, чи ні, але я думаю, що розумні люди приїдуть. А такі, хто там підспівує або от проти нас, то їх не треба тут, бо поб'ють відсотково. Молоді автори. Я знаю, що була ідея така, крутилася, от, щоб щороку на цьому святі визначати, скажімо, молодий поет свята, там, чи, можливо, якась інша нація. Молоді, нас навіть номінація є «Молодий і перспективний». Так. Так що, що як би цього року, хто буде їх вибирати, хто там у вас таких молодих світил зі року? У нас ж проходить поетичний марафон і урок прози, і там завжди є досвідчені поети, досвідчені прозаїки, які входять в журі і оцінюють їх. Там прямо люди, у нас дуже все демократично, дуже все просто. Ти приходиш, записуєшся і прямо там на сцені читаєш свої твори. Тобто ніяких копій паспорта, ідентифікаційного коду, там, безумовно, прописки, там, женатий, розвідний, не потрібно. Є в тебе твір, ти прийшов, записався, прочитав, якщо він чогось... Шановні друзі, оце демократія по-коростенськи. Бачите, як наскільки просто. А то буває таке, прийшов на одне свято, а ви попередньо записували значені? Кажу, ой, Боже, я... о, тоді вам не сюди, розумієте? Хоча дзвінки є, вже мене багато дзвінків пишуть там, а як нам записатися, а як нам то, що то треба. От я їм всім кажу, все дуже просто. Ось на столі нашому такий символічний ангел, це той ангел, який береже Україну, береже кожного з нас, той, що у нас на лівому плечі, кажуть так, за повір'ям. Я чув, що свято просто на Покрову хоче вже теж мати свою емблему, такий символ, такий образ. Ну, просто на Покрову свято і релігійне, народне, тобто, так, очевидно, тут буде якесь переплетіння із чимось, якимись християнськими мотивами. Я розумію, що вперед ти не хочеш забігати, але, можливо, ця ідея хоч трошки проясниться сьогодні в розмові. Буде такий талісман свята, чи хочеш говорити? Я думаю, хай трошки буде це якимсь секретом. Я тільки ще можу сказати, що цього року буде ще одна така родзинка. Ми хочемо відкрити на школі мистецтв, відкрити меморіальну дошку нашому відомому поету, композитору і лауреату премії, міжнародної премії імені Івана Франка, це Міхі Козиміренко.
Це той, що перший переклав ромською мовою Кобзара Шевченка. І написав абетку для своїх зезромів. Так, це така от на мене подія буде. А я, до речі, помітив, і в цьому якась закономірність. Скільки відомих людей залишили свій хороший творчий слід і заслуги в Коростені. Навіть усіх, якщо не хочу применшувати заслуги інших міст, але, по-моєму, по густоті таких людей на душу, як кажуть, населення, по-моєму, Коростень попереду всіх. Ну, всіх, я думаю, і взяти і Петра Клименка, і Віктора Кордуна, і Микола Петро-Сінгаївський, і Міха Казимиренко, і Галина Цепкова, і Василь Єфімович, Світлана Бароніна. Світлана Бароніна, так, от, ну, може, Василь Головецький, ну, Валерій Нечпорен. Ми вже, кажуть, поза конкурсом, ага. Бо ми вже відійшли від Коростня, але... І молоді, до речі, вже в нас такі є, вже як взяти там і Лариса Лебединець, і Катерина Бігун, ти і Василь Задорожний. Ти ще студію керуєш? Є так. Ще студія міська? Безумовно є, минулого року їй 25 років було. Студії, так що. От, до речі, про літературу, якщо продовжуючи цей літературний напрямок свята просто на Покрову, ти сьогодні в Житомирі, тут у вас такий великий письменницький хорал, так я знаю, що письменницький. Журналістський сьогодні журналістський, був управління. А це журналістський, так. Там якось розмова йшла про свято. Свято йшла, так. Я запросив, до речі, всіх на свято і на відзначення 25-річчя газети. Все це було сказано, я думаю, що вони сказали, що приїдуть. Не знаю. Я, до речі, що хотів сказати, що в цьому плані теж Коростень дає фори і приклад багатьом, тому що в Житомирі от кілька газет просто розлетілися, ніби їх немає. Я ще додам, ми, до речі, житомиряни на сьогодні прийняли у спілку письменників, спілку журналістів Іщука. Ви ж його, мабуть, знаєте. Там. Так. От сьогодні ми якраз прийняли до спілки письменників нашу Коростень. Ой, журналістів, бачите, все. Мене так, журналістика переплелося в Коростені. Оксана Геращенко, яку ви теж знаєте. Це завди садком, принаймні працювала, має не одну поетичну книгу і дуже обдарована така образна поетеса. Так я про що хотів довести до кінця, що у Коростені зберігається кількість друкованих видань, попри всі проблеми, в тебе ж вона не є державною, не є комунальною, ти давно вже сам себе роздержавив, держави нічого не просиш, вона в тебе, мабуть, швидше всього тебе хоче доїти, от, і все інше. Але плачу податки, як всі. Коростенці мужньо тримають удар. Вони мужньо тримають кількість друкованих видань. І я не знаю, ну, можливо, 9 там... 9 сьогодні виходить. 9 видань. Більше, ніж, мабуть, в Житомирі, в обласному центрі. Це, я розумію, це не є такий банальний показник арифметичний, він є. Але, тим не менше, це говорить про увагу коростенців до духовного, до духовного. І, до речі, от ти розповідав цікаву історію, коли міністр культури Коростня поїхав в Ізраїль, і що він потім сказав, коли приїхав? Ти ж передачею. До речі, сказав, він поїхав у гості до свого брата, і той брат його запитав. Туди, каже, в Ізраїль, так? В Ізраїлі, так. І сказав йому, ви дуже щасливі люди, що ви не знаєте, як ви погано живете. І я говорю, так глибока філософська така думка, от, і так можна її трактувати, і так можна трактувати. Але тут... А як ти трактуєш ти себе? Бо ми не помічаємо тих негараздів, бо ми займаємося справою. Дивіться, в нас там і фестиваль Дерунів, і міжнародна, ось вчора була міжнародна археологічна конференція, позавчора була Україно-Польська конференція, ось зараз дивіться, знову українське козацтво, Покрова, знову свято просто на Покрову. І пішло, і пішло. Ну просто нема коли якимось там плакатись якомусь жилетку, там, чи щось там говорити, що все погано. От я знаю, що у нас не тільки ж піднімається там і економіка трохи, і політичне у нас життя там активне дуже, але і духовність зростає, і от покращуються умови бібліотек у нас, якісь фонди приходять. От нещодавно у нас бібліотека номер 2 святкувала 60-річчя в новому приміщенні, ось, хоча і там якісь комп'ютери є в них і все. Я думаю, що трохи воно йде. І поповнюється, до речі, там книжковими фондами новими. І от ми теж акцію проводимо, яку, до речі, заснував Василь Головецький, «Подаруй селу книгу». Ми вже подарували стільки книжок селу. Це добре, дякую, що вони, ну, коростенці завжди вони були, мали такий пієтет, таку велику повагу до книги, тому що от, я пам'ятаю бібліотеку в міську в центрі і інші, і по школах, які гарні, і знову коростенці так вміють берегти книжку. От, що тут знову ж таки можна, ми сьогодні хвалимо ще... Коростень, просто хвалимо, і це, я думаю, справедливо. І на Святого Миколая проводимо акцію, ще яку Шкляр Василь заснував, це письменник за прилавком. От я особисто проводжу щороку. До речі,
Вже минулого року і Закарпаття проводили. Якщо Віктор Ющенко торгував вишиванками в Києві, то чому книжками, чому книжками не торгувати? Тим паче це... От. Я, безумовно, мушу, ще маємо кілька хвилин, тему таку порушити, як оскільки День захисника вітчизни, не просто на покрову покрова, а і День козацтва, ну і, безумовно, війна на Донбасі. Я її інакше війною не називаю, так. Ніякі там АТО, там, чи інші ТО, чи АТУ. Це є, безумовно, війна. З усіма наслідками і з усім тим, що нам не подобається. Я, наприклад, просто не можу досі сприйняти, що Верховна Рада України не заборонила в'їзд в нашу державу тим одіозним, антиукраїнським, налаштованим вороже агресивно проти України російським співакам і іншим артистам, які на нас лють. І які говорять, з України їдуть в Росію. А їм Верховна Рада каже, приїжджайте, заробляйте грошики на наших, на учасниках отієї ж кровопролиття на Донбасі. От. Тому як це свято відгукнеться, скажімо, будуть залучені воїни АТО, якесь буде за їх участю теж якесь, можливо, дійство чи вшанування їх. Ну, ми всіх запрошували, але я думаю, що це суто... Показухи робити так, не буде. Так, буде в нас показухи. Це суто літературне свято таке. Ми, але ж хотіли... мотив цей захисника вітчизни. Але мотив, безумовно, у нас завжди залишається, у нас там і починається з цього, що ми навіть, у нас звучить відома пісня «Пливе кача». От ми вшановуємо під тим, що піднімаємося всі, і хвилиною мовчання вшановуємо тих, хто полів, тому що у нас на Коростенщині дуже багато вже з'явилося меморіальних дошок тих людей, які загинули там. І, до речі, на цьому ж, на цій же школі четвертій, де поряд Валерій Нечипоренко, там поряд є старший лейтенант Романчук, який... Скільки так на око, тому що дуже важко полічити. Навіть, ну, ви знаєте, я б не хотів би лічити їх, ну вже до десятка десь назбирається. От. Я думаю, що... І, а ще, якщо рахувати поранених, от, покалічених, яких людей приходили, то дуже багато. На жаль, багато. От. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії розповідає про свято просто на покрову його ініціатор, його натхненник, його організатор, письменник, журналіст. Скільки в тебе, Віктор Васильчук, скільки в тебе ти всіх регалій? Я думаю, що якби так почепив на мундир по значку за кожне звання, то вже Брежнєв вже відпочивав би. От, я не хотів би, ну всі, кожна якась регалія, як кажуть, вона виборена потом. Крові, я казав, і недоспаними ночами. Тому що це ж не просто так, що взяв і тобі там щось подарували, якийсь там значок, чи орден, чи якийсь диплом. Що тебе змушує, я чому питаю, оце свято, і не тільки, от ті ідеї, які фонтанують з тебе. Я колись прочитав, по-моєму, слова Голди Мейер, от, що щаслива та країна, в якої багато чокнутих людей. Угу. От, це, тобто, людей одержимих, людей, які... працюють для душі, працюють для інших, працюють для держави. От таким чоловіком, таким духовним лідером є для мене особисто ти. От, ну, чокнута, тобто нестандартна. Ну так. От. А що тебе от дійсно тягне? От, робити одне, друге, третє? Немає це що, ні матеріального зиску, та і яка там слава Господи Боже. Ти давно вже перейшов цю дитячу, так. І, кажуть, можливо, таку бажання казав, бути. Казав Литовченко, тебе вже пізнають навіть діти. Слонів, так. Не кажучи вже про песиків, от, яких ти дуже любиш. От. Ну, не знаю, можливо, от, ну, вже, знаєте, є інерція. Вже я вже за це впрягся, як кажуть, і далі. Ну, я, може, рік, я може кажу... тут треба не інерція, а от рух душі, який вже не спинити. Бо... Я щороку кажу, я коли вже це, тому що мене перед святом два тижні не спить ні дружина, ні дочка. Вони всі кажуть, що наше, вони тобі. Я кажу, все, це останній раз роблю, і більше нічого не буду робити. А сам думаєш, ні, дорогенькі мої, ще повоюємо, ще є ще порох. Ну, проблема буває, то автобуса немає, то ще то на премію Юхимовича треба десь гроші знайти, то ще щось. І такого це все. А ти не пробував запросити найвищих наших керівників з Києва? Хай би вони приїхали, побачили, як живуть люди прості, та як живуть я навіть цього нащадки року, древлян. Я цього року запросив навіть міністра культури нашого... Нісюка, можливо, приїде, не знаю. І братів Капранових запросились, вони приїжджали до нас в Коростень. А то ви напишіть, що Коростенський Майдан вимагає, щоб вони приїхали. Тоді, якщо слово «вимагає Майдан», то зразу дехто чиновників тут же прилетить, примчить. Можливо. Ну і має ще одну-дві хвилини. Я думаю, що немає потреби жодної якийсь такий спіч фінальний говорити. Просто про... запросити, я хотів але... би всіх бажаючи, так. І чим ти їх спокусиш? Бо стільки зараз багато, ну не так і багато, але вистачає цих різних фестивалів. Але
Коростенський фестиваль і свято просто на Покрову, воно безумовно унікальне. В чому унікальність? Якщо ну, по-перше, я хотів би всіх словах запросити, не тільки житомиряни, а всіх, хто нас буде бачити на це свято, тому що ми вже говорили. Навіть із Білорусі, бо там же ж бачать власне телебачення житомирське. Я знаю. Тим більше, шановні білорусі, не слухайте батька, приїжджайте до нас на свято. Він закликає порушувати кордон, щоб переходили підпільно кордон. І ви одержите насолоду не тільки фізичну, тому що побачите там гарну річку Уж, осінь золота. Ту ж купальну княгині Ольги, багато у нас гарних пам'ятників, але і одержите душевну насолоду, тому що ви покажете себе, ви побачите інших, поспілкуєтесь з відомими письменниками, з початківцями, одержите купу різних нагород, одержите автографи, одержите гарні книжки, привозьте свої книжки, можна їх буде продати, подарувати. Ну, і тут думаю, він що ставить три крапки, бо там ще багато буде чого багато цікавого. Так. Як кажуть на телевізії, не перемикайте, приїздіть. Шановні друзі, нагадаю, ми говорили сьогодні про фестиваль «Просто на Покрову», який буде «Просто на Покрову» у Коростені. В нашій студії про нього розповідав Віктор Васильчук, його ініціатор. Бережіть себе та Україну. А тобі, друже, дякую. На все добре.